Між першим і другим поверхами Хмельницької міської ради під склом зберігається синьо-жовтий прапор. Це саме той прапор, який 9 березня 1990 року активісти Хмельницької міської організації Народного руху України підняли вперше на Хмельниччині. Пригадує Лев Бірюк. В ті роки він був головою Хмельницької міської організації Народного руху України. Розуміючи те, що прапор – це один із факторів об'єднання українства, ми мали би зробити це і прийняли рішення провести мітинг і поставити щоглу металеву в тому, ну тоді він сквер не Шевченка називався в 90-му році, да? Парк, а називався по-іншому. І Шевченка пам'ятника, мені здається, ще не було тоді. Нас було небагато, десь чоловік там 30, і щогла стояла металева, ми на цій щоглі підняли прапор, заспівали, гімн заспівали і... Таким чином, це перший прапор, який був від офіційної організації, бо вона була зареєстрована, був піднятий національний прапор. Тоді, згадує Лев Бірюк, прапор простояв недовго. Десь через день, може через ніч, цю щоглу зігнули, прапор порвали, і ми вимушені були ту железяку викинути і поставити більш товщу, ну і вищу, повісили прапор, і для того, щоб її більше не гнули, ми обмазали салідолом цю, щоб ніхто не заліз. І таким чином цей прапор простояв 2 доби, може 3, але потім все-таки приїхала комунальна машина, вишка, на ній залізли нагору, вже не гнули цю трубу, а просто прапор зняли. Оцей прапор знятий з тої щогли тоді. Прапор встановили у Хмельницькому 9 березня 1990 року, а після того, як його зняли, зберіг його у себе тодішній міліціонер, а нині завідувач відділу роботи зі зверненнями громадян Хмельницької міської ради Анатолій Савченко. Коли рухівці вивішали цей прапор у нинішньому сквері Шевченка, то дали команду старше керівництво міліцейське, щоб старший дільничний інспектор, це такий Микола Ященко, десь вночі, я цього не знав, зрозуміло тоді, щоб він вночі, відповідно, там взяв техніку і цей прапор зняв. Він так і зробив. Вранці наступного дня приходить до мене в кабінет і каже: «Денисович, я знаю, що ви, так би мовити, ну, маєте такі патріотичні почуття, та й він такий самий патріот України. Нати вам цей прапор». Я його взяв, просто я його зберіг, і це тоді, в 91-му році, це був просто синьо-жовтий прапор. А зараз, якщо хочете, це вже така, ну, історична реліквія. У жовтні 2017 року Анатолій Савченко прапор передав до Хмельницької міської ради. Іван Бухал, котрий у 1990 році очолював Хмельницький міськвиконком, каже, історія встановлення прапора у Хмельницькому цікава і особисто для нього принципова. Є документ офіційний, рішення Ради Хмельницької підняти прапор, піднімали його урочисто, піднімали ті, які воювали під червоним прапором, і ті, які не воювали, а знали про цей прапор. Тому він був тоді піднятий офіційно. Єдиний обласний центр, де після того, як Верховна Рада прийняла закон про прапор. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.